Всесвітня організація охорони здоров'я засудила російську війну, яка спровокувала надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я. Асамблея ВООЗ ухвалила відповідну резолюцію за підсумками засідання у Женеві. Її підтримали 88 держав, проти виступили 12, ще 53 утрималися. Документ, який просували держави Заходу, визнає Росію відповідальною за нищівний вплив війни на гуманітарну ситуацію в Україні. Представниця України в ООН Євгенія Філіпенко зазначила, що Росія припинить військову агресію вже завтра, то за кілька тижнів Україна зможе відновити надання медичних послуг, почати відбудову та експорт зерна. Москва натомість вкрала і перекрутила текст української резолюції і запропонувала власну, начинену пропагандою. У ній звинуватила в гуманітарній катастрофі Київ, натомість про злочини російських солдатів – ні слова. Проте ВООЗ назвали такий крок цинічним і брехливим, та більшість голосів відхилили російський документ. Традиційно на бік Росії стала Сирія. This is not just shamefully dishonest. It is also a cynical attempt. Це не лише ганебно і нечесно, це цинічна спроба обдурити учасників цього засідання, скопіювавши текст української резолюції, який погодили в іншому контексті. Росія зліпила резолюцію, яку, на її думку, буде важко відхилити. Але ми закликаємо країни не вестися на такі витівки. Асамблея ВООЗ має чітко розуміти, що відповідальна за кризу системи охорони здоров'я – Росія. Якщо завтра Росія припинить військову агресію, то за кілька тижнів ми зможемо відновити надання медичних послуг, почати реконструкцію. Конструкцію та експорт зерна. Що є наслідком цієї війни, як не криза в галузі охорони здоров'я? Вона змушує перерозподіляти ресурси та зміщує фокус з інших критичних потреб. Для чого нам потрібна асамблея ВООЗ, як не для того, щоб разом підтримати тих, хто потерпає від цієї кризи і вжити необхідних заходів? Росія просить вас відвести очі від жахливої реальності і дати, що її немає. Їхня цинічність не знає меж. They've handed you.